Дістатися до небес прагнуть молоді дніпровські винахідники, які проєктують і розробляють справжні ракети на базі ДНУ імені Гончара. За 3 роки існування проєкту «Студентська ракета» вже здійснила 6 запусків. Останній успішний політ надлегкої ракети на 6,5 кілометрів відбувся на полігоні Павлоградського механічного заводу. Для цього навіть закривали небо. Над ініціативою хлопці та дівчата 3 факультетів і коледжу ДНУ працювали 2 роки. Наступна їхня мрія – досягнути лінії кармана і доправити супутник на навколоземну орбіту. Це літні кадри запуску ракет, які дніпровські студенти зробили самостійно. Надлегкий космічний апарат здіймається на 6,5 тисяч метрів. Але успішному польоту, кажуть розробники, передувала копітка та тривала робота. На проєктування ракети, виробництво деталей і механізмів та експериментальні випробування витратили не один місяць. Найскладніше – це креслення двигуна. Більшу частину приспособлень і технологічної оснастки нам приходиться робити самим, що з одної сторони увеличує срок проектирования и изготовления ракет, но с другой стороны дает нам неоценимый опыт в создании ракетных комплексов. Студентські космічні апарати злітали з полігону Павлоградського механічного заводу. Щоб здійснити запуск, отримали низку дозволів, зокрема в держустановах. Розробники говорять, їхній останній запуск нині рекорд серед країн СНД за висотою підйому надлегких ракет. На аеронавігаційній карті України єдине місце, де по определению можно закрывать небо до космоса. Мы впервые закрывали его полностью, все эшелоны до космоса. Это было действительно впервые. Насколько мне известно, до этого никто вот за прошедшие 30 лет этого не делал. Свої космічні апарати студенти розробляють та виготовляють у стінах ДНУ. Для цього там облаштований цілий комплекс спеціальних лабораторій для створення надлегких ракет. Наприклад, ось такі необхідні для космічних конструкцій деталі, які витримують навантаження, друкують на 3D-принтері. Ця частина, сегмент, вставляється в корпус ракети. Во время того, як ракета виходить на нужну висоту, этот сегмент открывается, выбрасываются микроспутники с помощью того, что там находятся эластичные ложементы, они выбрасывают, получается, микроспутники конденсат. После того, как все это отработало, открывается парашютный отсек, выбрасывается парашют, и ракета аккуратненько приземляется. Проєкт «Студентська ракета» на базі вишу існує вже 4-й рік. Команда з понад 20 студентів проводить в лабораторіях по 4 години щоденно, створюючи саморобні, але справжні ракети з двигунами на ракетному паливі, бортовими комп'ютерами та парашутними системами порятунку. Композиційні матеріали, вони повсімісно приміняються в авіаційній ракетно-космічній техніці. Вони легші, вони добре переносять термічні нагрузки. І, собственно, із таких ручних стекловолоконних корпусов ми мотали отакі от у нас двигателі, наприклад, були. Розробники ракет розповідають, не всі їхні випробування були вдалими, проте вони не здавалися. А останні результати надихають працювати далі. У планах космічні апарати з висотою польотів від 80 кілометрів. Студенти мріють досягнути лінії кармана, межі між атмосферою та космосом, і доправити супутник на навколоземну орбіту на висоті 100 кілометрів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».